Не мовчи, полон вбиває. З таким гаслом за будь-якої погоди у різних українських містах щовихідних збираються родичі та небайдужі, щоб нагадати про захисників Азовсталі та інших військових, які й досі перебувають у російському полоні. Аби привернути увагу якомога більшої кількості людей, змінюють місце збору та влаштовують перформанси. У столиці цього разу зібралися на Подолі, просто на перехресті. І за акцією стежить кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Мар'яно. І одразу передаю тобі слово. Розповідай, що довкола тебе відбувається. Привіт, Соломія. Ну, ми зараз на набережно Хрещатицькій. Тут, ну, трохи так мокро, але дуже і дуже гучно. Насправді сьогодні сюди прийшло близько тисячі людей, попри погоду. Що можу сказати? Що ось це, що ви чуєте, це не тому, що тут хтось когось дратує на дорозі. Ні, такий спосіб. Люди, які прийшли на цю акцію, закликають водіїв сигналити, аби нагадати про те, що в полоні залишається багато українських військових, є цивільні. Здебільшого тут всі прийшли з такими плакатами, наприклад, полонна опція збереження життя. Є абсолютно стандартні такі фрі Азов. Є про те, що полон – це пекло, це дійсно пекло. І всі ці люди, вони от збираються, аби лише для того, щоб показати і нагадати і українській владі, і світовій спільноті, всім про те, що визволяти наших треба. Організаторами цієї акції виступають здебільшого рідні захисників гарнізону Маріуполь, здебільшого це азовці. Тут ми познайомилися з однією з мам такого азовця, це пані Наталя. Пані Наталя, сьогодні сюди прийшло тисяча людей. Вам цього достатньо чи ви хотіли б більше? Ми б хотіли, щоб більше людей доєднувалося до нас, тому що тема військовополонених захисників України, наших цивільних заручників, вона дуже важлива. Її треба тримати на високому рівні. Ми також би хотілися, щоб до наших акцій на сьогодні погода підвела, але я вдячна всім людям, які прийшли. І щоб люди приходили в Києві, щоб вони приходили во всіх містах, де такі акції проводяться, і підтримували нас, родини військовополонених, і доєднувалися до нас, щоб нас було якомога більше. Дуже дякую. Ну, а ще хочу додати, що насправді, те, про що ми говорили тут, і багато хто тут говорить про те, що, сьогодні це одні рідні полонених, завтра будь-хто з нас може стати в такому ж статусі, або втратити своїх людей в застінках російських. Щодо акцій, ці акції відбуваються по всій Україні кожної суботи і неділі. Лише сьогодні проходить 7 акцій. Ось ця в Києві буде тривати ще годину, а вже о 2-й у Івано-Франковську теж буде така сама акція. Тож люди, які підтримують родини полонених в Івано-Франковську, можуть теж виходити і теж говорити про те, що наші люди є в полоні. Їх тисячі, і ми маємо гуртуватися, і маємо пам'ятати, і маємо їх визволяти. Солю! Дякую, Мар'яно. Кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан була зараз із нами наживо із Подолу столичного і розповіла про акцію на підтримку військовополонених. І, зокрема, там зараз практично тисяча людей, котрі зібралися у столиці. І такі акції по всіх містах, по різних містах відбуваються щовихідних. Кілька сотень рідних та друзів військовополонених і зниклих безвісти з'їхалися у Кропивницький. Там влаштували забіг від Меморіалу Слави до Центральної площі Героїв Майдану, а потім провели мітинг на підтримку тих, кого так сильно чекають удома. Рідні кажуть, із ними немає жодного зв'язку. Хлопці, яких звільняють, на пам'ять вчать інформацію про усіх, кого бачили у неволі, аби потім передати сім'ям. Міжнародні організації домогтися від ворога дотримання Женевської конвенції про поводження із військовополоненими не можуть. Ні в кого немає зв'язку. Багато хто не підтверджені ще Червоним Хрестом. Не можемо ми, ні письма наші не доходять, ні від хлопців нам. Країна-агресор підтвердила, що він знаходиться в полоні. А де він, що з ним, це вже третій рік пішов, ми нічого не знаємо. Кожен обмін – це як ножом по серцю ждеш, як немає людини. У мене син третій рік в полоні, морська піхота, і зять 79-та, пропавший безвісті. Наших морпіхів не хочуть міняти, їх просто вбивають у полоні і віддають нам закатованими.